відправляти старі газети кур'єром. Ще щось інше? Я зможу спокійно все обшукати. Але ти трохи злякалася. Де вона, Еб? Ні. То... Добре, вони в Брайтоні? Можливо, в банківському сейфі. Ти, мабуть, вважаєш себе дуже розумною. Може, вирізати тобі око і взяти з собою, щоб мене впізнало? Якщо ні, повернуся по інше. Якщо ти і так це знаєш, то... Пам'ятаєш, я розповідала тобі про притулок у Клервелі? У них кімнати з прекрасним видом на річку. Я забронювала. А де ти візьмеш гроші? Не хвилюйся, я розберуся. Не хвилюйся за гроші, мамо. Ось за що я тебе люблю, Еб. Ти така щира.